Доброго вам ранку, бажає інформаційна команда «Інтера». Починаємо разом новий тиждень. У студії Анна Панова. Євромайдан пережив іще одну ніч. Більшість мітингувальників розійшлися по домівках. Близько 8 вечора вони покинули територію біля Кабміну. Однак на центральних площах залишилися сотні активістів. Переважно на Європейській площі. Там встановили намети перед українським домом. Грілися мітингувальники танцями та чаєм, який там роздавали безплатно. А от покидати мітинг заявляли не будуть до самого ранку. Сьогодні буду цілу ніч. І буду підтримувати молодь і наш європейський вибір. Я думаю, якщо кожен не буде мовчати і не сидітиме вдома, то нас почують. Запаслись чаєм, будемо грітися і вболівати. Об 11 вечора на мітингу з'явилася міліція та Беркут. Вони відтіснили мітингувальників з доріг. Люди відмовлялися залишати проїжджу частину. Почалася сутичка. Близько півночі погода зіпсувалася, і більшість мітингувальників розійшлися. Найстійкіші простояли всю ніч. Сьогодні зранку активісти планують пікетувати Кабмін. Журналісти «Інтера» всю ніч відслідковували події в центрі столиці і продовжують працювати. У наступних випусках плануємо прямі включення. Міліція нарахувала 50 тисяч учасників акції у центрі столиці напередодні. За даними опозиції, мітингувальників було вдвічі більше. МВС каже, до охорони порядку залучили 3 тисячі міліціонерів. Проте уникнути сутичок не вдалося. У бійці, що сталося біля Кабміну, постраждали двоє правоохоронців. У міліції пообіцяли знайти та покарати тих, хто спровокував заворушення. Вони встановлені. Ми ще нікого не затримували, бо ще, як то кажуть, захід ще не закінчився. Ви ж знаєте, ще люди багато на Майдані Незалежності, ще люди присутні біля на Європейській площі біля українського дому, тому ще міліція працює. Напередодні мітинг на підтримку євроінтеграції в центрі столиці переріс у сутички. Учасники протесту з Європейської площі рушили до Кабінету міністрів. Там, попри щільний кордон правоохоронців, вони спробували прорватися до адмінбудівлі, зламали частину паркану та шлагбаум. У міліції кажуть, мітингарі першими застосували кийки, димові шашки та сльозогінний газ. Тож правоохоронці розпилили газ у відповідь. Українці у Лондоні підтримують київський Євромайдан і провели кілька мітингів. Напередодні в британській столиці зібралися понад 200 українців. Вони співали патріотичних пісень та виголошували промови на підтримку тих, хто вийшов на Майдан Незалежності у Києві. Із гаслами «Україно, йди на захід» люди прийшли цілими родинами. Вони домовилися, що збиратимуться щодня о 7 вечора, доти, доки це робитимуть співвітчизники у Києві. Я хочу, щоб Україна була в Європі. Бо я тут пожив, я знаю, що це означає. Я бачу, що це свобода слова, свобода віросповідань, свобода політична. Я хотів би передати привіт Майдану в Києві. Хочу побажати цим людям, щоб вони достояли до якогось результату. Надіюсь, що результат буде. Євромайдан почули у Євросоюзі. Посол ЄС в Україні Ян Томбінський написав у мережі Facebook. Цитую. Я відзначаю масову мобілізацію громадян України на підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Кінець цитати. Також представник ЄС зазначив, дипломати Європейського Союзу сподіваються, що головним важелем у підписанні угоди буде воля народу. І нагадав про вигоди від об'єднання. Мітингують зараз і в Іспанії. Жителі країни вимагають достойних пенсій. Маніфестації пройшли в столиці та ще півсотні міст. Хвилю протесту викликали чергові заходи економії, які планує уряд країни. Мають намір змінити систему нарахування пенсій. Працівники непокоються, що це призведе до зменшення виплат. Також планують підвищити оплату за навчання та деякі медичні послуги. Акцію протесту підтримали пенсіонери, вчителі та медики. Ми змушені виходити на демонстрації. Уряд постійно придумує для нас нові урізання. Вже взялися за пенсії. Хочуть вичавити зі звичайних працівників останні заощадження. Таке відчуття, що вони ніколи не заспокояться.
Сніговий шторм накрив західне узбережжя Сполучених Штатів. Загинули вже 13 людей. Погода різко погіршила в Неваді, Каліфорнії та Аризоні. Обледенілі дороги стали причиною численних аварій. На трасах між містами утворилися багатокілометрові затори. Снігові бурі прогнозують і в інших штатах. Циклони з ураганним вітром 80 км за годину просуваються у східні регіони. А ось на гірськолижних курортах радіють справжній зимі. Сподіваються, що засніжені пейзажі приваблять чимало туристів. Густий, вологий, добре липне до землі. Саме така основа потрібна для трас. Сніговий ураган приніс стільки опадів, як за майже весь торічний зимовий сезон. Останнім штатом, який постраждав від снігу, стала Оклахома. Там через снігопади на дорогах утворилися серйозні затори, зокрема і через численні аварії. Негода вплинула і на авіасполучення. Місцеві аеропорти скасували понад 100 рейсів. Очікує, що до середи заметілі прийдуть до Нью-Йорка. Масова евакуація в китайському місті Циндао. 18 тисяч мешканців покинули домівки через вибух на нафтопроводі, що стався кілька днів тому. Кілометри доріг понівечені. Від потужного підземного поштовху асфальт потріскався і перетворився на купу брухту. Сміливці зацікавлено розглядають провалля і фотографуються. Вибух стався через витік нафти під час ремонтних робіт. Влада уточнила кількість жертв. Загинули 52 людини. Скільки постраждали, досі невідомо. 500 тисяч доларів допомоги зібрали для постраждалих від завалу торговельного центру в Ризі. Трагедія сталася в п'ятницю. Обрушилася частина будівлі величезного магазину у латвійській столиці. Припускається, сталося через завелику кількість будівельних матеріалів, які зберігали на даху. Загинули 54 людини. Кілька десятків травмовані. Рятувальники не припиняють роботи, однак шансів знайти живих майже немає. З'явилися перші свідчення очевидців трагедії. Почув гуркіт, пам'ятаю шматок металевої конструкції перед очима. Потім, мабуть, знепритомнів. Коли прийшов до тями, був завалений землею та пляшками з шампунем. Здавалося, що мені просто сниться кошмар. Рятувальники підняли і винесли мене на вулицю. Мені просто пощастило, що я живий. Перші успіхи міжнародних ядерних переговорів із Іраном. Тегран погодився тимчасово припинити ядерну програму на півроку. Міжнародні інспектори МАГАТЕ отримують доступ на іранські підприємства. Натомість щодо Ірану послаблять економічні санкції. Я нагадаю, Іран запевняє, що збагачення урану проводить у мирних цілях, а західні країни підозрюють, що там розробляють ядерну зброю. До нашої планети наближається комета сторіччя. На землян незабаром очікує рідкісне видовище. З 3 грудня, особливо зранку, в північній півкулі можна буде неозброєним оком спостерігати велетенський хвіст комети Ісон. Експерти прогнозують, її можна буде побачити навіть удень. Землі це небесне тіло ніяк не загрожує. 19 сходинок Ейфелевої вежі підуть із молотка. Частинку легендарної конструкції сьогодні продадуть на аукціоні. Кілька метрів гвинтових сходів заважки 750 кілограмів були у приватній колекції. Та власник вирішив їх перепродати. Оцінили лот у 30 тисяч євро. Проте сума може зрости. Кілька років тому схожий фрагмент продали за 500 000 євро. Гвинтові сходи з Ейфелевої вежі демонтували 83-го року. Замість них встановили сучасні ліфти. Металеву конструкцію розрізали на 24 частини. Деякі фрагменти сходів виставили у паризьких музеях, інші розпродали. Більшість фрагментів східців дуже швидко розійшлися з аукціонів. Думаю, що і тепер ажіотаж не менший. Торгуватимуться покупці з Франції та інших країн. Сходинки можна встановити як зовнішні у приватному будинку, чи просто як частину інтер'єру кафе. А можна як експонат у технологічному чи мистецькому музеї. І це був лише перший випуск. Новини в ефірі щопівгодини. Дивіться і будете в курсі подій. Вся ранкова команда Інтера бажає вам легкого понеділка. І ось чому вам розкажемо та покажемо.